Що ти собі відчуваєте? Я відчуваю щастя. Це найкраща атмосфера на стадіоні в Рівному. І вона єдина і унікальна сьогодні в Україні. І це об'єднання, і оцей такий конфетті, оце це перемога кожного над собою, кожного члена, який повірив і вступив в клуб. Це перемога над всіма скептиками, які вважали, що Верес не дограє до кінця, не буде вигравати, розсиплеться і зникне з футбольної карти світу. Сьогодні це фундамент, це повні трибуни, це фантастичні ультрас, це команда, яка виграє. Зрозуміло, коли починали, це думали, що от таким буде кінець цього року футбольного? Чесно, я мріяв. Тому ця наша мрія, вона сьогодні здійснюється, і передумови для цього сьогодні є. Ми активно будемо готуватися зимою, ми активно вийдемо на весняну частину чемпіонату, і ми точно ставимо єдине завдання – це перехід в першу лігу. І я думаю, що ми всі справимося разом. З такою підтримкою це буде набагато легше зробити. Все, дякую. Дуже дякую.